коса і Кінбурзький півострів – це одне і те саме. Але ж ні, коса – це тоненький, білявий і заповідний хвостик. А Кінбурзький півострів розлігся на 25 тисяч гектарів. І це величезний організм між водами Дніпробузького лиману і Чорним морем. Із абсолютно різними ландшафтами і природою. Безліч озер, болота, пустелі, майже тропічні ліси і довжелезні білі пляжі. Так, якщо коротко, про те, що на нас очікує тут сьогодні. Як це все умістилося і прижилося на Пісках, я вам не скажу. Та й природознавці досі сушать над цим голови. Але попереджу одразу, якщо античні греки і решта древніх жителів відверто панували тут, то сучасникам такі вільності зась. Строкатий і один із найдревніших півостровів України та Європи тепер практично весь заповідний. На значній його території розкинувся розмаїтий і просторий національний парк – Білобережжя Святослава. Тисячоліття тому тут із військом після походу зимував київський князь. Гості пішли, а назва лишилась. Але це інша історія. А ми з вами рушаємо по природні дива. Вони доступні туристові, але за чіткими маршрутами і з повагою до природи. Той археологічний квест в Ольві нагадав мені, як в дитинстві я до дір зачитувала свою збірку із міфами давньої Греції. І тоді, звичайно, я ні найменшої гадки не мала, що частина їх були складені в моєму ж рідному регіоні – на легендарному Кінбурні. Колись, до речі, він виглядав ось так. Повністю був зарослий лісом і за це був названий Геродотом Гілеєю – країною лісів. Було це ще до нашої ери, коли 10 тисяч років тому півострів тільки утворився на місці древньої дельти Дніпра і буяв зеленню. І з тих пір Кінбурн відчутно змінився. Древні дерева звідси вивозили для будівництва тих самих перших кораблів у Миколаєві, згодом до Херсонської верфі. Але от що лишилось незмінним, так це золотаві простори. І тоді, і тепер це один із семи найбільших піщаних масивів країни. І він досі магнетичний для людей. Відверто, друзі, я не знаю, скільки часу потрібно провести на Кінбурні, щоб побачити усі його сюрпризи. Отак ідеш-ідеш степом, а тут раз і пустеля. До речі, це найвища точка півострова. Такий собі піщаний пуп. І прямо від нього можна пірнути в інший кліматичний пояс. Я цілком серйозно. У самому центрі обабіч піщаного масиву ніби на згадку залишився шматочок одного із найдревніших лісів нашої планети. Тієї самої Геродотової Гілеї. Мені щоразу здається, що хтось вирізав цей ліс з однієї мапи і помістив сюди, бо картинка ніяк не клеїться із тими пісками і степами, що довкола. Чи то природа пожартувала, чи вирішила показати все найкраще одразу. Територія парку чимала. І пам'ятаєте ж, у більшості заповідна. Тому подекуди поняття «дорога» видається смішним. Хоча вони тут виокремлені, аби не пошкоджувати цінну рослинність. Та все ж попереджу, якщо ви не маєте ахілових спортивних сил, то без дуже прохідного транспорту тут ніяк. Витягнуті й круглі, лісові й степові. Одні напуваються дощами, інші єднаються із морем. Кінбурн повен у таких красивих очей. Їх тут кілька сотень, і кожне має чим здивувати гостей. В одних є цілющі поклади бруду, в інших видобувають рожеву сіль, як це колись робили чумаки. А в деяких скупчена пташина братія з усього світу. Навіть з Арктики прилітають погрітися на Миколаївщину. Пелікани, боклани, крачки, чаплі. В теплу пору вони буквально окуповують тутешній озерний парк. Але найбільш затишно їм у заплавах. Тож, як матимете нагоду орендувати катер, акуратно зазирніть до Бієнкових плавнів. Це справжній пташиний базар. Живності
області на Кінбурні чимало, тож у цій експедиції уважно дивіться по сторонах. Можливо, зустрінете бобра або степову лисицю, а може вам, як нам, пощастить зустріти біля водойм тутешніх диких коней. Зо півсотні їх постійно пересувається цими дикими степами. Ох, і красені! І з такими ногами, певно, зручно на Білобережжі. Кінбурн прекрасний і дивує будь-якого сезону. Навесні тільки тут, у всій Європі, можна побачити поля різнобарвних диких орхідей. Восени збирати гриби поміж мушель, а взимку рапанів природної заморозки. А влітку цей дикий берег – окремий заповідний світ. Світ, що лишився нам у спадок від античного періоду на території України, вийшов із моря вільним та сильним. І несумнівно, наш Кінбурн знову буде таким, сповненим життя.